Усім привіт! Надіюсь, у вас чудовий настрій і ви вже підготувались до нашого тренування і зробили 5-хвилинне відео бодіфлексу. Якщо ні, нічого страшного. Нажміть на паузу та зробіть бодіфлекс зараз, а потім приєднайтесь до нашого тренування. Сьогодні ми продовжуємо працювати над плоскими животами і будемо стояти в планці уже 4 хвилини. Готові? Ну тоді розпочинаємо! Стаємо в положення стола, вмикаємо наш таймер і планка. Тут головне виконувати все правильно. Відразу вибудовуємо своє положення. За п'ятками тягнемося в підлогу, м'язи живота, сідниць напружені. За маківкою тягнемося вперед. Стараємося опустити плечі і лопатки. Упираємося на всю руку. Тут дуже головне, щоб ви не провисали вниз і не піднімали таз занадто високо. М'язи живота напружені. І тримаємо. Стараємось не затримувати дихання, у нас все виходить. Якщо вам заскладно тримати в такому положенні, ви можете собі трішки полегшити, поставити коліна на підлогу, головне, щоб зберігали пряму лінію. Тримаємо. Дуже шикарна вправа, працюють всі групи м'язів. Я думаю, що ви вже зауважили, що з кожним днем вам стояти в планці все легше і легше. І якщо продовжувати тренуватись, то результат буде просто чудесний. О, вже перша хвилина у нас пройшла. Залишилось ще 3. Старайтесь контролювати м'язи живота. Ви, коли втомитесь, у вас по чуть-чуть, напевно, буде все-таки пригнатись поперек. Але ви старайтесь напружувати сідниці, куприк направляти вниз. М'язи живота підтягуємо. За маківкою витягуємося вперед. Тримаємося. Якщо ви дуже втомились, ви можете припідняти таз, перенести вагу на руки, трохи розслабитись, подихати і повертайтесь в планку. Якщо у вас втомилися зап'ястя, ви відчуваєте, що проблема саме в цьому, нічого страшного. Ви можете перейти на передпліччя і дати рукам теж трішечки відпочити. Якщо можете тримати в попередньому варіанті, продовжуємо працювати. О, ви може бачите, які молодці, 2 хвилини пройшло, половина позаду. Думаю, ви вже прекрасно відчуваєте, як працює і прес, і руки. Я вже відчуваю, шикарний навантаж. Не забувайте, якщо втомились, припіднімаєте таз, переходите вгору, відпочиваєте і знову продовжуємо. Так само не розстраюйтесь, якщо часом вийшло так, що вам не вдається простояти 4 хвилини, нічого страшного. Нехай це буде 2, 2,5, 3. А з кожним днем ви можете потрішки по 10 секунд додати. Тримаємо, не здаємося. О, дивіться, вже клас, 3 хвилини. Ще останнє. Якщо чуєте, що дуже важко, перейдіть на коліна, трошки передайте вагу тіла вперед, дайте рукам розслабитись і знову продовжуємо працювати. Я впевнена, що ви зможете дотримати до кінця. Пам'ятаємо про м'язи живота, ми не провисаємо, не піднімаємо. Тримаємося 5 хвилини. Вже майже все зробили. Супер. 20 секунд. Не здаємося, я в вас вірю. Ми все зможемо. Прес напружений. 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Є. І до сину. Супер. Молодці. Перевертаємося. Працюємо над пресом. Так. Права нога вгору, ліва на 45. Руки за голову, замок під потилицю. Ми робимо видих. На вдосі поміняли ноги. Видих. Поміняли. Головне, поперек прижимаємо до підлоги. Починаємо рух від нижніх ребер. Шиєю не працюємо. Видих. Вдих.
Видих, вдих. Молодці. Дуже добре. Напружуй м'язи живота. Тримаємося, ще зовсім небагато. Добре, не розхолоджуємося. Наступна вправа. Ноги вгору, припідняли лопатки. Руки на 45 і по черзі опускаємо право-ліво. Видих, вдих, видих, вдих, права, видих, вдих, ще права, вдих, через раз, видих, вдих, лопатки на повітрі, стараємося вниз не опускатись, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, ще, видих. Працюємо, працюємо, вже відчуваємо, як почують наші м'язи. Тримаємося. Видих, видих, вдих. Лопатки на повітрі. Ще. Тримаємося. Ще небагато. Добре. Замахом стаємо. І бурпі. Вниз. Відстрибнули в планку. І вистрибнули. Вниз, планка. Якщо це заскладно для вас, можна вниз. Відходимо назад. Припіняли. Трошки складніший варіант, коли ви відстрибуєте. Вихідне положення, піднялись. Самий складний, коли ми додаємо вистрибування вгору. Ще. Вниз. Головне, зберігаємо планку. Вниз. Ще. Спина рівна. Пам'ятаєте, завжди можна зробити простіший варіант. Заробляємо. Добре. Опускаємося. Скруглою спиною. Прямий кут. Руки під потилицю. Відкриваємо гору. Видих. Вдих, видих, вдих. Вгору і на 45. Коли відкриваєте на 45 градусів, головне не прогинаємося в попереку. Видих, м'язи та напружені. Відкриваємо, наскільки нам вдається. Видих, вдих, видих. І поперек прижатий. Напружуємо м'язи живота. Видих, видих, вдих, видих, вдих. 45, ще. На 45. Прес напружений. Не відпускаємо поперек. Добре. Руки в замок і лопатки на одному рівні. Скручуємося. Видих, вдих. Стараємося не просто махати руками, а скручуватись. Видих, видих. Ліктем тягнемося до протилежного коліна. Видих, вдих. Не збавляємо темп. Ми все можемо. Вже половина позаду. Ми вже молодці. Цілих 4 хвилини простояли в планці. Так, прес працює на повну. Не здаємося. Піднімаємося. І знову бурпі. Вниз. Відстрибнули. Вниз. Стрибок. Якщо вам зашвидкий темп, робіть в комфортному для себе темпі. Не потрібно себе заганяти. А якщо вам заскладний цей варіант, ви можете, нагадую, обрати простіший. Крок, крок, повернулись, повернулись, підняли. Трошки складніший, коли ви відстрибуєте. Стрибок
і просто піднімаєте. Вниз. І піднялись. І найскладніший, коли ми відстрибнули, стрибок, стрибок. Ще. Вгору. Вниз. Ще. Вгору. Добре. Знову опускаємося. Вниз. І до правої ноги. Лікті вперед. Не збавляємо темп. Тут головне контролювати поперек, щоб він не вигинався і був прижатий до підлоги. Ще. Лікті в полі зору. Працюємо. Якщо можете, ногу можна опускати нижче. Не забуваємо дихати, це дуже важливо. Тримаємося. Вгору. Молодці. Те саме на іншу ногу. Відразу перевірили. Поперек прижатий, нога вгору. Інша нога на 45. Руки замок під потилицю, лікті в полі зору. Видих. Рух починаємо від нижніх ребер. Видих. Стараємося не махати головою, не згинати ноги в колінах. Видих. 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 Прес напружений. Знаю, важко, але ви молодці, і ми все подовжуємо разом. Видих. Видих. Ще. Тримаємося. Не здаємося. Ще чуть-чуть. Головне, не слідкуємо за технікою. Якщо потрібно, обирайте повільніший темп. Знову підйом. І залишилось останній підхід бурпі. Тримаємося вниз. Планка. Вистрибну. Вниз. Планка. Вгору. Ще вниз. Відстрибнули. Слідкуємо за технікою, за тим, щоб в планці у нас був абсолютно рівний корпус. Вгору. Пам'ятаєте, що у вас є простіші варіанти. Можемо їх використовувати. Вгору. Ще вниз. Вгору. Тримаємося. Ще зовсім небагато. Ще. Відстрибнули. Прес напружений. Планка. Молодці. Опускаємось вниз. І тягнемось. Ставимо руки. Вдих. З видихом потягнулись за маківкою вгору. Грудна клітка вперед. І на витягування розтягуємо прямий м'яз живота. Поза сфінкса. Опустились вниз. Ще вдих. І з видихом на витягування. Грудна клітка вперед. Вдих. Опустились. Вдих. З видихом. Можна спробувати виконати позу кобри. Але якщо вам заскладно було першу вправу виконувати, до цієї не переходимо. Так само стараємося не сильно закидувати корпус назад. На витягуванні, щоб не було компресії в попереку. Опустились. Руки біля грудей. Припіднялись. Потягнулись назад. Розслабились, прогнулись і потягнулись вгору, і ще вниз, потягнули м'язи спини, і ще раз, вгору, добре, перевертаємося, руками і ногами максимально розтягнулись в протилежному напрямку, вигинаємося у грудній клітці,
Добре, вдих, з видихом потягнулись вправо. Вдих, з видихом вліво. Розтягнулись в протилежному напрямку. Ноги навхрест. Притягнули до себе. Вирівняли ногу. І піднялись. Вітаю! Ось і завершилось наше останнє тренування 10-денного марафону «Плоский живіт». Дякуємо усім, хто тренувався разом з нами. Коментуйте, задавайте свої питання, залишайтеся активними. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші результати. Та до 10 травня чекаємо ваші фото до та після марафону. Перемогу отримає найактивніша учасниця марафону. Нагадаю, головний приз – це можливість пройти програму 8 тижнів абсолютно безкоштовно. Також, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Слідкуйте за новинами і вже зовсім скоро наш наступний 10-денний марафон. До зустрічі! Па-па!